Доброго дня, шановне панство! Я дуже люблю Elden Ring. Саме тому дивлюся купу контенту по іграм від цього красивого азіатича. І передивившись сотні годин відео по соуслайках, я зрозумів одну істину. Магія – це для казуалів. Тому я сьогодні хочу зробити самий неказуальний забіг в Elden Ring, тобто без ніякої магії. Правила будуть такі. Жодного використання молитов чи заклинань. Прокачувати тільки стати, які можна прокачати в реальному житті. Тобто тільки здоров'я, витривалість, сила та спритність. Якщо подумати, то інтелект також можна прокачати в реалі, але я все одно не буду. Ніяких талісманів! Так, вам не почулося. Мені не можна використовувати найголовнішу частину будь-якого білда. Можна використовувати тільки ті попели війни, які можна повторити в реальному житті. Те ж саме і з іншими бафами. Торрента я вирішив залишити. Все ж таки карта овер велика і залишатись на своїх двох буде просто безумством. Не бачу сенсу далі щось казати, тому давайте починати. Початковим класом я взяв волоцюгу. Він має хороші початкові стати та його початкова зброя потім зіграє велику роль. А ще подивіться, офігенне ім'я для такого рану. Затверджую ім'я, а Міядзакі мені каже, а фіг тобі, а не українська мова в моїй грі. І тут важливий момент. Я вже по рефлексу беру талісман, який дає мені трохи додаткового здоров'я. Як тільки я помітив помилку, то забрав його звідти. А тут ми можемо побачити народження просто бога Олімпу. Накачаний, худий, високий, розумний, азіат. Ну чим не секс-машина? Тупіше спроба вбити початкового боса, і ми отримуємо наші фласки. Невеличкий таймлапс того, як я добирався до першого сюжетного боса. О, хороший меч. Забираємо жіночку мого скакуна, і ми вже готові зустрічати його. Маргід, попущене знамення. Я навіть не знаю, що казати. Перекат, удар, мудацький монтаж, і ми його пройшли. Ніяких проблем. Далі Меліна забирає мене в фортецю круглого стола. Тут я трохи прокачав витривалість, щоб швидше всіх пробігти, і пішов у замок Годрика. Цей забіг все ж таки не про казуальність, але через кожні 2 кроки натискати перекат допустимо тільки в другому Dark Souls, в якому бомжів більше, ніж в усьому Києві. Ех, якби я так бігав у реальному житті, а не в Елдені. Можливо б дівчину знайшов. Фу, боже, які жінки, не забувай хто ти. Ти ютубер? Для таких дітей придумали. А так, на чому я зупинився? Ах, правильно, Годрик, найлегший бос гри. І після того, як я на ньому вмер позорний 5-й раз, я пішов взяв. Що? Дивовижну флягу? Я що, казуал? Ну взагалі так, але дивіться, що я поклав туди. Сльозу сили та сльозу, яка бустить резисти. Ви скажете, ну це все одно казуальство, а я вам скажу адреналін. Адреналін, який має точно такий самий ефект, додає сил та знижує чутливість до болю. І вгадайте що? Він повністю реальний. Настільки, що його виробляє наше з вами тіло. Тому проходження по правилам ще досі легітимне. Правило 4, частина 2. І тут я майже помираю об якогось петуха та забираю зброю, якою буду орудувати до кінця гри. Дворучник Гатса. І з новою зброєю та бронею я повертаюсь до Годрика. Перший бос, перше враження. І як добре, що його дизайн одразу показує, який анал карнавал нас очікує далі. Ну серйозно, що курив Бабадзакі, коли його придумав? Я не засуджую, я просто також хочу, щоб мене так накрило. А поки дуже легко. З новою зброєю доводимо, що Годрик не має прав носити величну руку. Насолоджуйтесь битвою. Знов мечем одразу перемога. Demigod Feld.
Тепер нас зустрічає озерна Ліурнія. Ідемо трохи вліво, бачимо церкву, заходимо, бо ми грязний варвар і ми всіх там поріжемо на рівні. Лутаємо, плюс скільки-то до хілки, бачимо мага, розуміємо, що він спаміре казуал. Смерть казуалу! Спокій. Потім сталося загострення мого казуальства, і я прикупив собі попіл війни, крик війни. І ви знову скажете, та ти серйозно, ти ж казав, що попели війни тільки які можна повторити. А тут просто кричиш і тобі дають плюс до шкоди з якогось фіга. А я скажу, качки та спартанці. Ви ніколи не задумувались, чого всі ці мускулисті мужики кричать, коли піднімають щось важке? Тому що крик вивільняє повітря з легень і робить людину на мить сильнішою. А спартанці взагалі йшли в бій з піснею на вустах, тому що та піднімала бойовий дух та забирала трохи страху із собою, коли ця пісня виходила в луг. Далі я пішов робити квестлайн Ранні, тому пішов і зустрівся з самим хорошим хлопчиком цієї гри – Блайдом. Він сказав, що треба вбити якогось ухилянта, я вже біжу це робити. І після того, як я його безпощадно слив з першого траю, я зустрівся з Іджі та пішов в другий гей-клуб Усія Елдена. Там я взагалі нікого не чіпав, того ж кіню-репортершу з готеля Хазбін. Та швиденько і збавляюсь від мистєвої сутіньорші, якої не було на робочому місці, але нічого, через пару десятків годин побачимо її справжню. За гей-клубом я лежит довбився в башню Ранні хвилин 10. Потім зрозумів, що я дуже тупой, і то взагалі була башня Ренні, а не Ранні. Я словник імен для Бабадзаки куплю та в сраку запихаю, тому що у нього і так ігри звідти вилазять, то хоча б трохи фільтруватись будуть. Смурфик мені каже поговорити з мразотою під її каблуком, то я це і роблю. Він каже, ти піди-ка туди і сюди, і потім зроби то-та, то-та. Ну я пішов туди і сюди, та впав в колодязь. Мене тоді, напевно, нормально так сконтузило, бо мені бачився якийсь олень-переросток. Розібрався з цим невеличким непорозумінням та пішов займатися нормальним ділом. Але мені перегородив дорогу якийсь бомж. Ну да. Він же парний! Я взагалі не розумію, чому всі кажуть, ой, Міядзакі такий тупий. Не знаю, про що ви кажете. На 2 множити вміє. А що ще геймдизайнеру треба? Мозок, можливо, але деякі без нього країною керують. Ну добре, за цими 2 стоїть монстр, найсильніший напівбог. Єдиний, хто зміг показати Маленії, що її місце на Мікелевій кухні гнилі. Треба була ціла команда читерів, яка може перекатуватись і не получати шкоду, щоб вальнути послаблену версію. Радан! Це все було в лорі. А по факту, бос з початку гри, прикольний та читаємо мувсет, та гравітаційна Мавігія, яка взагалі нічого не робить. Але босфайт епічний, не спорю.
Після невеличкої прогулянки по Нокрону я пішов на плато Альтус. І тут не питайте. Якимось чином я дійшов до висновку, що мені треба вбити Реналу. А я тут чисто для того, щоб вам розказати, що було. А одразу після неї у нас лампа з Майнкрафту. А, стоп, перепутав її з драконічним стражем дерева. То що плюються одинаково. Ну, я його показав, нагадав вам про психологічну травму з того, як ви з ним бились, тому йдемо далі. На золоту проекцію Годфрі всім срати, тому скіпаємо до Моргота. І це один з двох босів, чию катсцену я ніколи не пропускаю. Він єдиний з дітей Маріки, який залишився, щоб охороняти золотий порядок, не дивлячись на те, що вона з ним зробила. З повагою та молитвою ідемо на його босфайт. І далі в програмі у нас Нокрон. Вічне місто. Я по ньому трохи побігав і по гайдам знайшов дорогу до клинка пальця різача. В англійській версії набагато краще звучало. Неважливо. Я відніс цей клинок до Ранні, а вона мені дала статуетку. Тобто я ходив, ризикував своїм життям, виконував кожне її прохання, щоб вона мені дала якусь статуетку? Та не просто статуетку, а те, що мені дозволить піти в заплутану локацію, в якій я також буду ризикувати своїм життям. Повністю виправдано. Потім я вбив конкурента на ранену та накінець-то пішов до вогняного гіганта. І ось вам невеличкий урок з логіки. Лайк з тих, у кого реально був такий урок в школі. Я зробив білд через силу. І навіть не стансбрейк. У цієї падалі 42 тисячі хп. Питання. Скільки раз я думав закинути челендж? Правильно! Я закинув челендж, але, на жаль, повернувся. Тому давайте скіпнемо годину мого старання та перейдемо до десерту, на який ви чекали. Двоє педофілів. Що, ви думали, тут буде жарт про те, що вони типу священники і тому PDF-файли? Ні! Вони протягом 4 годин зі мною таке витворяли, що Джек Різник заплакав би. А мені 15. Тому давайте порахуємо разом, скільки ударів битою по лицю заслуговує Бабадзакі за цього боса. 28 за першу годину траїв, 30 за другу, 33 за третю та 26 за четверту. Так, я вмер на цьому босі 107 раз, а на 108-й не вмер.
Одразу після цих двох я пішов вбивати Астеля з святим перекачем. Та за ним мене чекає вайфу всього ком'юніті. Ми не будемо говорити про сімпів Маленії. Пробігаємо пернату банду через декілька траїв, вбиваємо іншого драконічного стража дерева та йдемо до ще одного боса. Малікета я завжди проходив на легкій екіпіровці, бо навіть на середній дальності перекату не хватало. Плюс пару кривих хітбоксів та атаку, яка вбиває незалежно від кількості хп, і бос для соуса готовий. Але головне в другій стадії не агресувати та взятись за його металічну сраку, щоб не попасти під кривий каст вигря клинків. І ось вам перемога. Вибачте, хотів трохи епіка навалить. Між траями Малікета я сходив на Райкарда. Ой, а виходить, що ти просрав челендж. Райкарда можна вбити тільки магічним списом. Завелика. Якщо вважаєте, що я на цьому моменті просрав челендж, то нехай. А я поки вам розкажу, як заказували цю змійку. В першій стадії можете просто стояти на місці, бити зарядженими тичками, інколи нажимаючи перекат. Але не використовуйте попіл війни, тому що в другій стадії вам знадобиться мана. Друга стадія проходить так само, поки не побачите, як він стукає правою ніжкою. Як тільки ви це побачили, швиденько юзаємо попіл війни. Це його застанеть на пару секунд, і так як він тупий шиї, то він буде намагатись кастувати цю ж саму атаку, а ви будете його бити попелом. Ізі. А після цього ізіча стоїть головний любитель товстих жилистих ковбасок – сер Гідеон Офнір. Я не хочу про нього нічого казати, крім того, що це найбісячіший противник у всіх іграх Фромів. Напевно. Не здивуюсь, якщо мені хтось скаже, що хтось вбився, тому що не зміг пройти цього боса. Але слава небесам, що у Бабадзакі є хоч частинка душі. Тому він поставив за Гідеоном, напевно, найкращий босфайт у грі. Це якраз другий бос, чию катсцену я не скіпаю. Уявіть, ви Готфрі. Вас тільки повернув Бог на батьківщину, а там ви бачите свого сина, Моргота, при смерті. Потім, коли його тіло розвіюється, його дух в лиці благодаті каже вам помститись одному з ваших старих солдатів.
If that's not tough, I don't know what is. І ось він, кінець. Фінальний бос. Останній рубіж. Радагон Золотого Порядку та Звір Елдену. Навіть на своєму першому проходженні я думав, що слабенько Фроми постарались над фіналом гри. Так і є. Та і цього разу пройшов без особливих проблем.
Все. Ось вам кінцівка рані, заспокоїлись. Та йо. О боже, кого я обманюю? Мене ж з'їдять заживо, якщо я не піду до нашої улюбленої ночної бабочки. Добре. Пробігаємо таймлапсом всю її локу та добігаємо до 9 годин принижень. Я чесно не знаю, як це пояснювати. Давайте я вам просто покажу, скільки місця це займає в програмі для монтажу. Коротше, ось дивіться. Ось я зараз монтую, да? І ось бачите, це 30 хвилин контенту, да, який у мене є. Оце от. Ні, щас. Де тут у мене перший трай? Ось. У мене перший трай. Ось от оце все. Вплоть до цієї червоної лінії. Це траї на маленію. 9 годин. 9 годин страждань. І дивіться. Ось вам останній трай. Пам'ятайте, що весь цей час у мене був включений мікрофон, поки я записував. Я там просто сидів взагалі без емоцій. Дивіться і слухайте. Ах да, і вибачте, там просто на фоні у мене грав відос, як вирізка зі стріма, там де популярний донецький ютубер Шапка, дивився відос про Арсена Маркаряна, да. То вибачте, оце я не зміг вирізати ніяк. Надіюсь, вам це не буде мішати. Арсен Маркарян, основатель самого крупного платного инфо-цыганского телеграм-канала в мире. Арсен Маркарян! Лучше в абсолютно всех аспектах жизни, мастер спорта по всем единам. Ебать, горы видел? Видели горы? Долларовый миллионер, а также человек, который знает подход к Пангею, помните? Он расколол любой девушке. Лучшую версию меня. А почему ты сам не можешь стать лучшей версией себя? Да там. Забей, короче. Хочешь ты лучше? Бедный Гойгоев! Хочу. Тогда слушай. Вот выбери. Приехать рано или... Ох, и сколько же мне пришло сообщений с просьбами осветить новые инфо-цыганы. Представляете, на что я пошел? У этого Карабаса-Барабаса в день по 6 5-часовых подкастов выходит. И, кстати, на каждом мне пишут, блин, прикиньте, как рынды чуть мне пришлось работать. Блять, это пиздец. Пришлось смотреть материал. Вот помечать стать чемпионом UFC. Подготовка — мое почтение. Как минимум хотя бы в это время ты не ешь. Картон, 5 бургеров, 4 картошки фри, картошка по-деревенски, 4 литра колы, 28 роллов. Это было 1-1,5-2 приема пищи в утах. У Карабаса, короче, секта своя. Аж целых Нормально похавал чел. 56 тысяч учеников. 56 тысяч участников. Ну это заебись. Честно. Я, кстати, даже не знал, что у него настолько дохуя саберов. Я знал, что он сказочно богат, но я не думал. Достойно. Каждый платит ему по 1500 в месяц членский взнос. Ну, это, короче, вот так. 84 ляма, да ну нахуй. Шо, эти артисты хуй пососали своими концертами. Вот оно где деньги. Там он проповедует свои учения. Бля, кстати, ультра дохуя. Строивший за государство новомакарония. Учит абсолютно всему. От общения с девушками Так а жировку? эзотерических практик. Ну, типа, чем он толкаться, чтобы узнать жизнь. Так вот, особенно гигадозами смотрели приколы в Кабасе. А уж об адептах я вообще молчу. Он бежал! Он бежал! Он бежал! Он плакал. Пак самый невероятный. Кто бежал, блядь? Кто плакал? Приговоров вы больше нигде не услышите. Ну, разве что от Арута. Но тот уже все. Спекся. Говорит, ладно, нищеброд, пожалуйста, хватит, я больше не буду выебываться. Я не знаю, как говорить «помогите». Я ему, конечно, предложил помощь, но он что-то не хочет. Говорит, мне нужен я. Я не согласен, что я везде говорю, что я самый лучший, но точно лучше рынок, чем Пока Арсен Маркарян родился 21 марта 95 года в городе Самара. Не, ну будем честны, Арут более самодостаточен, чем Рыбич, потому что, ну типа, Арут паразитирует как бы на Гоя, а Рыбич паразитирует на паразите. То есть я хуй знает.
Ну, если это паразит, то паразит. По знаку зодиака рыба. Я не рыба. Так, я последний день рыбы, первый день рыбы. Не, без негатива круче. Вообще, все, понимаешь, сам формат, когда ты строишь как канал исключительно на разъебах, это, ну, то есть тебе вечно нужна какая-то жертва, которую ты будешь разъебашить. То есть мне прикалывает, знаете, какого формата развлечения? Когда в тебе отзывается хоть чуть-чуть что-то, то есть идеалистически там, или каким-то внутри тебя, когда какой-то несогласие, тогда да. А у Рындыча получается вот столько там уже этих разоблачений, но я сомневаюсь, что ему в принципе не похуй уже на всех тех, кого он обозревает. Чем отличается Овинский и Мартовский Овен? Ну, удиви. Овинский очень открыто, короче, говорит, не согласен все козлы. Мартовский молчит. Вот вам и лайф-коуч. Вперед, весь мир твой. Если ты не веришь. Блядь, это он на пол серьезно не ебать, это делал так всегда по приколу. Конечно. Просто я знаю, что я знаю про Арсена Маркаряна, что, ну, из недавних инсайдов у него там какие-то интрижки были с малолетними, по его же заявлению, судя по всему. И эти... И, короче, то, что он в своем телеграм-канале платно мемы продает за ебаные. Ну, то есть, там вот много чего про Арсена Маркаряна можно везде. Поэтому мне интересно, что именно копнул рынок, что он, ну, скорее всего, абсолютно по верхам, как, блядь, Да! Да! Мам! Я прийшов! Я пройшов челендж без магії! Да! Та естественно, я страдав 30 годин! Dearest Nicola, my brother, Більше! I'm sorry. Да! I finally met. А, так ви чули, як я тут орав? Блін, я забув. О, я забув. Ну, отлично, що. Тільки я, здається, собі голос зірвав. Поставлю під кінець Плеседосакса та почну вихідну частину. Челендж був запарний. Талісмани та різні попели війни дуже сильно допомагають в проходженні. Це відео є доказом як і для мене, так і для всіх інших, що я уже доволі скіловий гравець Велден. Точно навіть не топ-25, але думаю, десь в верхній частині ком'юніті. Дуже велике дякую всім, хто додивився до кінця, та до побачення.